Це вулиця Степана Будного. Тут близько 9-ї години водій автомобіля «Део Ланос» наїхав на жінку. Водія звати Володимир, свого прізвища він не назвав. Їхала машина з тої сторони, я їхав в правій стороні. Переді мною з'явилася просто жінка. Я так розумію, я її не бачив через цю машину. Но жінка не була на пішохідному, тобто я її збив десь отут перед пішохідним, от де їхня машина, і трошки на капоті проніс. Тобто ні, там зебри немає взагалі, а зебра аж далі, метрів за 20-30. Вона переходила дорогу не на пішохідному переході. Патрульні поліцейські та слідчі, які перебували на місці події, ситуацію не коментували. За словами речника патрульної поліції області Катерини Басалиги, водій 1982 року народження збив жінку на пішохідному переході. Ми знаходимося на території Тернопільської університетської лікарні. Сюди о 9-й годині привезли травмовану жінку. Про це нам розповіла лікар приймального відділення Галина Варзер. Пішохід збита автомобілем, попередній діагноз – забій мозку, пацієнтка обстежена і госпіталізована у відділенні ВАІД. Галина Варзер каже, травмовані близько 60 років. Поліція відкрила кримінальну справу за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, згідно зі статтею, водія, який наїхав на жінку, можуть арештувати на термін до 6 місяців. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини.